Це потужний дизельний генератор, який може безперервно оживити цілі райони, як у період планових відключень, так і під час тривалих блекаутів. Він підтримує роботу центрального вузла, найбільшого інтернет-провайдера Кропивницького. Це промисловий генератор, якими забезпечені всі наші так звані центральні ядра. Тобто це серверні, це вузли, які ніколи не вимикаються за будь-яких обставин. Тобто якщо зникає електроенергія там на більше ніж там 4-6 годин або в моменти блекаутів. А щоб вирішити проблеми локальних відключень вузлів зв'язку, коли інтернет-з'єднання зникає у мешканців окремого будинку, вулиці чи мікрорайону, в компанії придбала акумулятори. Щодня працівники використовують більше півсотні таких агрегатів. Прилади більш зручні та економічні за звичні генератори. Ось ми їх наразі отримали, і тепер, в принципі, замість цього генератора, який гудить, який потребує пального, ми можемо використовувати такі, скажімо, павербанки, дуже великі, які теж можуть підтримувати там до 50 годин роботу вузла. В області на чергуванні одночасно курсують 20 бригад інженерів, які доставляють акумулятори в райони без світла. Щоб забезпечити жителів Кіровоградщини зв'язком, виїжджають на виклики навіть комендантську годину. Зараз дуже напружено, тому що зараз в такому режимі, як 2-2 відключення, акумулятори не витримують, обладнання все відмовляється працювати в нормальному режимі, потрібно якісь варіанти для заміна або екстреного якогось прийняття рішень. З 1 лютого підприємство підіймає тарифи на інтернет. Працівники зізнаються, роблять це через подорожчання електроенергії та пального. Водночас запевняють, що за запитом абонентів готові перерахувати абонплату через відсутність інтернету. Однак, якщо зв'язку не було, саме дзвони провайдера. Ми робимо перерахунки, але якщо це звернення типу, що ну у мене ж вимикають світло на 2 години, і я в ці 2 години не користуюсь, будь ласка, перерахуйте, то розумієте, коли ці 2 години людина не користується, бо в неї нема світла, ми живимо мережу, ми закуповуємо додаткові акумулятори, ми витрачаємо пальне на генерацію вузлів, і робота в нас не зупиняється. Крім того, в компанії працюють над тим, аби забезпечити інтернетом деяких абонентів навіть тоді, коли немає світла. Така технологічна можливість є у абонентів приватного сектору, де прокладено оптоволокно. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.